Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Нас, русинів, інтересують любі історичні события, у яких споминаються русини як учасники. Нині Польща празднує юбілей Грунвальдської битви 1410 года. Для Польщі то государственний вседержавний праздник, де вони побідили крестоносців. Сперед того і Олександр Невський побідив. На цей праздник могли би, годні би і нас пригласити. Як думаєте, чому нас не покликали? Кожний народ, в тому числі і польський народ, історичні события, в котрих народ мав такі знакові перемоги, завжди пам'ятає і празднує. То для утвердження історії своєї. Грунвальдська битва у 1410 році і була така, в котрій об'єднаними силами поляків, литвинів і русинів армія сіся побідила добре організовану армію хрестоносців. Інтересно, як написано у документах польських. Там були ополченими силами польськими і литовськими, зложеними главне з поляків, литвинів а русинів. В оригіналі польському осталося те ж саме, що і ми нині говоримо русинів. Хоча пишемо ми О з дашком, а поляки О із чарочкою, так поляки О з чарочкою читають У. Олександру, Жешу, поляку, русинів. І от ми узнаємо, що об'єднана армія поляків, литвинів і русинів побідила ту організовану, і там воювали ті ж самі крестоносці, як ви вспомнили, у їм уже перший бой дав у 1240 році на Чудському озерові Олександр Невський. Но тепер прийшли із таким наміром крестоносці крестити прусаків і язичників литовців. Но ясно, вони мали другі плани. Поляки той час іще були православними. Хоча на то мало кого говорить, але в ті часи кругом многих сіл, в тому числі і ще в 15 віці, кругом Кракова ще було, може, 50, а може і сотні ще православних поселень. Но нам важно другое. Польська хроніка сохранила события эти в своїй хроніці раз, і в другій в історії Длугоша, історія Польщі. І так, два такі важні документи, в яких упоминається, що собрана армія поляків, литвинів, русинів, або по-польськи русинів, побідили. Тепер вони мають це державний праздник. Ми собі думали, що могли би покликати і русинів. Но від русинів білорусися вже давно відказали. Росія русинів не знає. Україна з русинами вже 30 років веде непримириму війну. І хтось русинів назви немилосердно судять, обзивають агентом і всяким ворогом. Тому прикликали би поляки і нас. Но оказується, що низка представників від русинського народу й не може забрати. Мало того, на тій битві були русини і лемки русини теперішні, і подольські русини. А також були на тій битві і поляки, і чехи, і моравани із русинами із центра Європи. Тобто, то була така організована війна, такі були туди послані воїни. Так що дійсно ця
война, побіда принадлежить полякам, литвинам и русинам. Нам приятно, что мы, русини, на Подкарпаттю історичному, історично-Карпатської Руси, сокотиме своє, і в мірі 22 держави визнають русинську національність. Словаки тим більше відкривають. І коли критикують Словакію, що там, знаєте, раніше не було русину, були українці, так ми об'ясняємо всім. Українство завели на Словакії комуністи. Тільки комуністи заставили русинов писатися українцями, а вони не хотіли українцями писатися, та писалися, можливо, 300 тисяч русинов записалося словаками. Звісно, більша частина з них вже славикізувалася. А прийшов час, комуністів від Словакії вигнали, і русини вернули своє собі ім'я. Ну, те ж саме і тут могло бути, коли при комуністах русинів переслідували, коли большевики в 1925 році, тоді ще Совєтський Союз, Комінтерн, тож міжнародна терористична організація, прийняла рішення українізувати русинов у Чехословакії на Подкарпатській Русі, то ми звідаємо нині, а за чим було українізувати русину, якщо вони українці? Так, значить, не були українці і ще в понятті радянських комуністів, українських комуністів. Та й коли після війни депортували цілий народ лемков-русинов на северні землі, та й депортували русинов із Чехії, із Словакії і од нас на ті землі центральної України, так нащо їх депортували? Нащо їх треба було ще асимілювати, якщо вони і так українці? Хаос, як в російських істориків, так немилосердно антинаучний хаос в українських істориків, політологів і различних міфотворців. Нігде ніхто на світі із нас не путав українців і русинов. Бо русини були і литвини. Но ведь нині Україна не претендує на Білорусію, що то етнічна стара назва українців. І ясно стало сьогодні, що нам этот праздник Грюнвальдської битви нам близький. Там були русини. Правда, там написано, що часть воїнів, коли увидела, що одного предводителя із Чехії поранили, та малося перепудили, одійшли в хащу, але потім їх нагойкали на них, наганьбили їх, повели, а ми вертайтеся. І вони се вернули, і продовжили боротьбу, і виграли битву. Слава у сьогоднішній день полякам, литвинам і русинам. Так, ми могли б піти на праздник, але, правда, тепер границі закриті. Але хоча б ми нині поздоровили усіх русинов Європи і світа. Поздравляємо вас! Наші предки русини прийняли участь у Грюнвальдській битві і оказалися победителями. Нам також приємно, що в істориків Польщі русини значаться. Даже відкриваємо Вікіпедію польську. От я з неї виписав, що там були зобрані силами польськими, литовськими, зложені головні з поляків, литвинів і русинів. Відкриваємо русскую Вікіпедію. Русинів уже не є. Відкриваємо українську Вікіпедію. Русинів уже не є. Здравствуйте! А нам сьогодні всякі неопитні і нечесні люди ліплять, що русини – це проєкт Кремля, що це проєкт Будапешта і другое. Нігде Росія не знала і днесь не знає за русинов. І навіть у переписі в Росії сили там були такі, щоб русинов було менше, ніж 100, або взагалі їх не вписати у перелік. Хоча там потім зробили. Но ми видимо, Росія нині не знає о русинах, і історики російські, крім окремих, лише маленько що знають. В Україні знають о русинах, але не знають, що з ними робити. Признати, та тоді треба покарати антирусинів,
а не визнати проблема держави. Хоча ми їм йдемо на зустріч. Фактично ми в Україні йдемо на зустріч нинішнім і вчорашнім, і завтрашнім властям. Не є проблеми визнати русинов, тому що ми мирний народ, живемо на своїй землі. Сюди прийшли русские і українці лем після 1918-19 года в качестві емігрантів і утікачів із післяреволюційної Росії. До того часу отого не було. Люди знали, ми русини. От іменно поздравляємо Польщу, поляків і литвинів, нинішніх білорусів, частю, і русинов із історичною побідою на Грюнвальдському полю, то є зелене поле Грюнвальд. І так ми читаємо історію хроніка конфлікту Владислава, короля Польщі, з крестоносцями, а також історію Польщі, історія Полонії Długoша Яна, Długoша, або по-нашому Долгоша, то ми видимо в історії, в польській історії русини присутні, в словацькій історії русини присутні, в чеській присутні, в російській уже не є, в українській не лише не є, а ще відкриваються уголовні діла лем за упоминання о тому, що в Закарпатті живуть русини. Мало того, якщо б кучка людей, яка б, наприклад, вирішила якийсь проект розкрутити, могла б називатися, то откуда б вони могли знайти десятки мільярдів доларів, щоб усі 800 тисяч русинов Закарпаття навчити русинському язикові, який ніде не ізучається ні в університетах, ні в школах. Русинський язик – це язик сім'ї, родини, села. І хоча є різності, деякі акценти у наших селах, але 99,9% русинський язик є єднакий. Інтересно, що у нас більша частина русинов говорить на «у». Коню, русину, столу. І поляки этот акцент сохранили. І так, дорогі наші браття русини, ми єсме русини. І ми не пам'ятаємо в історії ні одного референдума, чи то буде в Україні, чи в Росії, чи в Польщі, чи в Чехії, щоб на тому референдумі було поставлено питання. Стара наша назва русини, хто за те, щоб назватися українцями? Такого не було. Це було тільки диктивно нав'язано більшовицьким режимом на тій часті Карпат, а потім прийшли большевики сюди, комуністи. Українські комуністи робили над нами іздівательства. І тепер нам хочуть казати, що ми то вигадали. Слава Богу, що русини є, компактно живуть, пам'ятають і знають свій язик. Кстати, добре володіють українською мовою, не слабше, чим любий київлянин або якийсь полтавчанин. А значить, це наша красива побіда і тметіна історії, де ми споминаємося як народ. О, каже один наш історик, якщо б в історії України вони мали таке, як мають русини, коли русини мали свою, якби яку прадержавність, монархія рутинорум, тобто князівство русинов, котре возглавляв Імре, то яка б була інтересна історія України, а так вона нічого не починається. Тільки з Київської Русі руські руси до 19 віка. А в 19 віці іменно етнонім був зафіксований і державно прийнятий в Австрії, і в Польщі був він прокручений
но это уже проблема не наша. Итак, мы, русини, были на Грюнвальдському полі русини. Ми були в історії, ми є нині русини, і завтра, і до скончання віка хочемо бути русинами мирними, розумними, благословенними, котрі уважають усі народи, но свогося держать, як зіницю ока. Можете подивитися на карту, на яку видно, які території нинішніх земель і тоді входили в состав тих народів, котрі приймали участь у Грюнвальдській битві. Там нараз видно, що майже 1/20 суть оті Литвини, а основному це поляки і більша часть русинов. А тому стверджуємо, що Грюнвальдська битва – це і історична битва слави русинського народу. На цьому завершаємо програму «Живий русинський язик». Будьте здорові! З Богом святим!